13.30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр» випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Приватний будинок горів сьогодні у Шепетівці на вулиці Українській. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк. За його словами, власника будинку вдалося врятувати. Чоловік не травмувався. У гасінні пожежі брали участь два відділення 21-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі стала 40 квадратних метрів. Під час розв'язки бійці ДСНС врятували власника житлової будівлі, швидко евакуювавши потерпілого з полум'яної пастки. Через сильне задимлення бійцям ДСНС довелося працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. За попередніми висновками, причиною пожежі стала необережність під час паління, каже Віталій Гречанюк. Сьогодні обиратимуть запобіжний захід жінці, яку підозрюють у спробі передати свою неповнолітню доньку у сексуальне рабство. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, суд відбудеться о 15.30. Нагадаю, хмельниченка намагалася за 40 тисяч гривень продати до борделю доньку. Під час одержання половини обумовленої суми її викрали та затримали. Жінці висунуто підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людиною вчинена щодо неповнолітнього його батьками. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. До викладачів та курсантів Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні здавали кров. Захід приурочили до Всесвітнього дня донора, який відзначають 14 червня, розповідає начальник госпіталю прикордонної академії Ігор Шевчук. Сьогодні в академії проводиться добровільна здача крові військовослужбовцями вишу. Здають всі, починають не тільки курсанти, а й офіцери першого факультету, і також керівництво академії. В нас це проводиться регулярно по декілька разів на рік. Вся кров, її компоненти переробки крові будуть далі призначаються для рятування життя військовослужбовців, не тільки Державної прикордонної служби, а всі, які того потребують. Подробиці акції розповість Андрій Гуменний у наступних випусках новин. Трьох кандидатів у народні депутати по одномандатних округах від партії «Голос» Хмельниччини представив Святослав Вакарчук. Ними стали депутат Волочиської міської ради Аліна Коваль, виконавчий директор Хмельницького енергетичного кластеру Артур Кокаревич та громадський активіст Віктор Артеменко. Також лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук поспілкувався з волонтерами та відіграв годинний концерт на Майдані Незалежності. Подробиці далі у сюжеті. Свій візит до Хмельницького лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук розпочав із брифінгу для журналістів. Говорив про основні ідеї політичної сили, з якою йде на парламентські вибори, та перші кроки у парламенті. Під час брифінгу Святослав Вакарчук представив команду з Хмельниччини. По 187-му виборчому округу, як мажоритарник від партії «Голос», йтиме Аліна Коваль. Жінка – чинний депутат Волочиської міської ради від партії «Об'єднання «Самопоміч». До 2017 року працювала секретарем Волочиської міської ради. У партії «Голос» ще двоє представників області. Це виконавчий директор Хмельницького енергетичного кластеру Артур Кокаревич. Він балотуватиметься по 188-му округу та громадський активіст Віктор Артеменко по 191-му округу. Не є самоціллю нові обличчя. Самоціллю є люди з новою мораллю, люди з новими принципами, люди з новим підходом до політики. Люди не тільки які хочуть, але які знають як. Здивуєтесь чи ні, але ви побачите там дуже велику кількість просто фахових професіоналів, які ніколи політикою не займалися. Це люди, які реально є професіоналами в своїх сферах, причому кожен в своїй сфері, досягнули там багато чого. Не в усіх в них є такий за плечима потужний, можливо, управлінський досвід і поки що мають незаплямовану репутацію. Поки Святослав Вакарчук спілкувався з журналістами та громадськими активістами, на Хмельницькому майдані Незалежності за годину до початку концерту «Океану Ельзи» починають збиратись люди. Послухати голос, послухати Вакарчука, послухати, яка якісь тези з програми, звичайно, познайомитися з його десяткою. Ми тільки взнали, що за кандидат до парламенту, наприклад, ми не знали раніше. Послухати як співака. В першу чергу дізнатися про партію «Голос», щось більше.
тому що якби вибори на носі і потрібно робити вибір. У 2007 році Святослав Вакарчук вже брав участь у парламентських виборах. Тоді він балотувався від партії Віктора Ющенка «Наша Україна». 23 листопада 2007 року набув депутатських повноважень. Був членом Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації. Як народний депутат не подав жодного законопроекту. У 2008 році добровільно склав депутатські повноваження. Партія «Голос» у Центральній виборчій комісії ще не зареєстрована. Попри це, проводити передвиборчу агітацію законом не заборонено, пояснює політолог Ольга Заславська. 8 червня у Києві Святослав Вакарчук представив першу десятку списку партії. За першим номером йде сам фронтмен гурту ОКН «Ельзи». Друга у списку – екс-заступниця міністра економіки у 2015-16 роках Юлія Клименко. Далі Кіра Рудик – представниця IT-індустрії. Четвертий у списку – Ярослав Желізняк, радник прем'єр-міністра. Закриває першу п'ятірку член правління Центру протидії корупції Олександра Устінова. В десятці – юрист Олег Макаров, громадський активіст Ярослав Юрчишин, журналіст Сергій Рахманін, екс-виконуюча обов'язки голови Одеської облдержадміністрації Соломія Бобровська та колишня заступниця міністра охорони здоров'я з питань європейської інтеграції Ольга Стефанишин. «Голос» є правоцентристською партією, націонал-демократичною партією. Сьогодні це неймовірно, це сегмент, який, на який існує величезний попит. І ми давно очікували, хто ж його займе. Ну і от якраз Слава Карчук, він організував партію, партію «Голос», яка і займає цей сегмент. Хмельницький став другим містом у всеукраїнському турі змін партії «Голос». Розпочався він 9 червня з Вінниці. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Сьогодні відбудеться урочисте закриття 21-го міжнародного фестивалю моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Про це повідомив директор монотеатру «Кут» Володимир Смотритель. За його словами, нині на сцені гратимуть ще дві вистави – початок о 16-й та о 19-й. Нагадаю, 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» розпочався 8 червня. Участь у фесті взяли актори з 7 країн світу. Моновистави вони представляли мовами оригіналу. Закриття фестивалю відбудеться нині о 19-й. 8 спортсменів з Хмельниччини представлятимуть збірну області на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Змагання розпочинаються сьогодні у місті Дніпро. Про це розповів президент Федерації веслування на байдарках і каное Хмельницької області Віктор Флерчук. Команда виїжджає на особистий чемпіонат України. Це самі найголовніші старти сезону цього року. Від збірної Хмельниччини буде виступати 8 спортсменів. І ми подивимось, як вдасться нашим дорослим спортсменам виступити на цих змаганнях. Змагання пройдуть з 12 по 16 червня в місті Дніпро. Віктор Флерчук додає, на цих змаганнях відбудеться відбір на чемпіонат світу. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!